Шановні лубенці та мешканці Лубенщини, жителі Пирятина, Гребінки, Оржиці та інших населених пунктів. Я, генеральний директор Лубних газів Кондратенко Ігор Іванович, хочу роз'яснити вам ситуацію з тарифами на розподіл природного газу на 2022 рік. Навколо цього багато чуток, які поширюють люди, які ніде не працюють. І невідомо, з чого живуть. Вони будуть намагатись вам задурити голову. Тому ми вирішили надати інформацію з перших уст. Отель «Лубний газ» розробив і опублікував проєкт тарифу 2022 року у розмірі 3 гривні 49 копійок за 1 кубічний метр. Для порівняння, середній проєкт тарифу по Україні 4 гривні 13 копійок. Найвищі опубліковані тарифи, наприклад, «Умангаз» 8,91, «Луганськгаз» 8,41, «Харківгаз» 6,45, і таке інше. Є тарифи і нижче за Лубенський, проте Лубенський 3,49 значно нижче за середні по країні. Головним питанням, чому так зростає тариф? Проблема в тому, що головна складова нашої собівартості – це технологічний газ, так називаємий газ на виробнично-технологічні витрати і втрати. Для чого він потрібен? Щоб знизити тиск газу, який надходить з магістрального газопроводу під тиском 55 атмосфер, до тиску побутових газопроводів, який складає лише 1,2-1,6 атмосфери. Саме під цим тиском газ заходить в кожен дім, в кожну квартиру, в кожну оселю. Для чого, ви запитаєте, знижувати тиск? Щоб дати можливість нормально працювати газовим плитам і колонкам. Якщо газ під високим тиском потрапить до побутових мереж, то побутові мережі не витримають високого тиску, їх просто розірве. А газ вийде назовні, що може призвести до великої біди. Аби запобігти цьому, на газорозподільної системі встановлені ГРП, ШРП, які регулюють тиск в разі його перевищення. Через запобіжні клапана скидають газ в атмосферу. Цим система запобігає аваріям. Саме цей газ називають технологічним. Працювати без регулювання тиску небезпечно і взагалі неможливо. У нашої собівартості технологічний газ – це приблизно половину усіх витрат. Порівняно з 2020 роком газ подорожчав у 5 разів. У тарифи 2022 року ми заклали зростання його собівартості лише у 2 рази. З 7 гривень до 14 гривень. І саме це головна причина збільшення тарифа теж удвічі – з гривні 79 до 3,49 за кубічний метр. При цьому підкреслюю, наш тариф у нижчій третині серед тарифів українських облгазів. Тепер друге головне питання – що робити і як виходити? На громадських слуханнях ми запропонували спільно з органами місцевого самоврядування та громадськими організаціями звернутися до уряду, до НКРЕКП з проханням надати облгазів на виробничо-технологічні витрати газ за соціальною ціною. Це 7,42. Це не набагато вище, ніж ціна газу у тарифі 2021 року, яка була 7,02. Тобто у цьому разі зростання тарифу буде не таким значним, в межах 15-20%. Це реальний вихід з такої ситуації. Я бачу тільки такий вихід. Наскільки нам відомо, саме цей варіант розглядається урядом. Оприлюднені і обговорюються проєкти відповідних документів. Тому сподіваємося, що нас почують. Газопостачання наступної зими буде надійним, а тариф значно не зросте. Дочекаємося офіційних рішень, не піддаємося на провокацію та брехню. За свого боку, колектив «Лубний газу» докладатиме усіх зусиль для спокійного проходження чергового опалювального сезону. Дякую за зрозуміння.